79-ї аеромобільної бригади, і на арені мобіль, який також піде для 79-ї бригади. Грошей потрібно чимало, так, і відповідно нам доводиться дуже сильно старатися. Хочу сказати велике дякую нашим метрам, які безкоштовно зголосилися прийняти участь у цьому концерті. Саме завдяки ним ми тут зібралися сьогодні і передаю слово метрам. Дякую всім. І ще щодо нашого фонду «Територія життя», будь ласка, додавайтесь до нас у Фейсбуку «Територія of Life». Ну і знаходимося, тому що мета у нас одна. Дякую. А того, щоб перегнати його сюди, і будемо сьогодні, завтра буквально я за ним поїду до Німеччини і доставлю його сюди, і далі він буде прямувати до 79-ї. На сцені Лесь Подерев'янський. Володь Сурка. Наша довготривала співпраця настільки плідна, що ми вже в третій раз з Лесиком збираємося за 11 років на сцені. І ну, як кажуть, Бог любить троїцю, чи після третьої не закусують. Наше дійство називається «Гуманісти 3». Тому що було перше і друге. І в принципі, ми прийшли нарешті до логічного розуміння, чому гуманісти. Тому що на сьогоднішній день, що саме найгуманістичніше, що ми можемо зробити, це підтримати наших героїв на Сході. І це не наша з Лесем ідея, це запропонували організатори, але багато концертів саме з цього починається. Давайте ми і це зробимо. Ми зараз хвилинку помовчимо і помолимось за тих людей, хто загинув на Сході, хто зараз там нас чує, хто зараз там з нами, і вони повернуться в життя в новій, ще прекрасній реінкарнації, але ми до них зараз звернемося. На хвилинку. Ну що ж, а тепер ми будемо співати, матюкатись і танцювати. Завжди мені сподобався Лесь, ну, як зразок такого, не знаю, високого українського стилю, як це не дивно, і мені, серйозно, ну, це мені подобається, я естет, вибачте. І мені у Лесика завжди подобалась барокковість. І так, я саме хочу з такої барокової композиції почати наше це таїнство. Шалена зірка непостійна, стійно падаєш, куди ти. А в серці друга зірка, схоже, під копірку, вина до тій, до тій. Я її схоплю, бо я тебе люблю, люблю постій, та ти як дим. Я перетворю місць цю на мою серенаду тобі. Thank you.
Це на зірка небостійності нападаєш туди. Ти. А в серці друга зірка схожа під копір, коли не доці, тоді. Я її схоплю, бо я тебе люблю, люблю постійно ті, як він. Я перетворені всю на мою серенаду тобі. Шалений, я цілую шию, губи, губи, питаю. Пардон. Валера, можна все тихіше зробити, бо тут гуде в мене. Шалений, я цілую шию, губи, груді, та вияві, бо ти так далека. Ох, щось я хвилююсь. Я цілую шию, губи, груді, та вияві, бо ти так далека. Між тисяки волоса лежить, її цихітає, бачу, де ти, твоя моя. Рожеві плями на обличчі чую, не гадя, не хочу. Чую, от і зникає ніця, а лунає серенада моя. Улітаю рядом разом зі подруги, хто до тебе? Лауре, лауре моє! Лауре моє! Ба-ле-ла-ле-ла-ле-ла-ле-ла-ла-ла-ла. Ба-ле-ла-ле-ла-ле-ла-ле-ла-ла-ла. Де ти, Діана, дивний світ? Де ти, Діана, дивний світ? А для Остерна. Діана! Діан! Діаві особи! Жора! Невизначеного віку мужик, схожий на чорта, якого виперли з пекла за профнепридатність. Василь Гнатович, вождь палати хворих, статечний мужик, схожий на Сталіна, епохи підписання Ялтинської угоди. Сережа, середнього віку мужик, хитрий і наївний, як вовк у казці. Валерій, молодий мужик, хворий на голову. Едгін Хасанович, ліцо кавказської національності. Діна, юна, спокуслива і спортивна медсестра. З довгими ногами, спортивними плечима і античною шиєю. Санітари, дія відбувається в лікарні. Палата відділення щелепно-ліцевої хірургії по вулиці Зоологічній. Хто там лежав, той знає. В палаті на кроваті лежить Василь Гнатович, Жора, Сережа, Валерік і Едгін Гасанович. Забінтованими в різних місцях і синіми, як баклажан, їбальниками. Найбільша кількість бінтів пішла на Валеріка. Він має на голові пишну прикрасу, розмірами і вагою схоже на чолму турецького султана. Над кроватю Валеріка висить картина «Охотники на привалі» художника Пірова. Хворі лежать смирно, як дрова, що чекають на холодну зиму. Але це оманлива смирність. В їхніх червоних оченятах світиться бойове завзяття і жадоба життя. За вікном палати розташований зоопарк, з якого інколи долинають тваринні звуки його валухатих мешканців. Так що, якщо заплющити очі, можна уявити себе у Африці. Голос тігра за вікном,
Жора, 10 часов, блядь. Можна й на годинник не дивитися. Голос тігра. Сережа, бач, проснувся проклятий. І гризти хоче. Валерік при останніх словах тигра б'є головою в стіну. Сережа, я колись в школі працював, учителем труда. Така робота, що нема що спиздить. Так хорошо, що у мене жінка беременна була. Вона м'яло гризла. То я й мішками таскав. Главное, що інтересно, вона той цвітний не дуже любила гризти. А в основному той квадратний. Голос тигра. Василь Гнатович, а чек розпиздівся. Жора, він жерти хоче. Василь Гнатович, а ми випить хочемо. Жора, хорош лежать як стерва. А то катай лише за двері, подивись, чи та пизда противна сьогодні дежурить. А ти що лежиш, як Ісусик, бистро вставає ліжко в Василь. Сережа і Жора з насолодою виконують накази вождя, який дістає з матрацу пляшку з самогоном і розливає в гранчаки, з яких перед тим позабирав зубні щітки. Валерік зазвичай б'є головою в стіну. Василь Гнатович, Валерік, ну тихо, ну картина на голову упаде. Валерік, Діана, Діана. Валерік розкачується на кроваті і пиздить головою в стіну. Жора, совсем поїхав, пацан. Сережа, чого це він? Василь Гнатович, він, мабуть, за англійську царівну переживав, що її машина задавила. До Енгельса Гасановича. Гасанович, вставай, ще наспишся. З цими словами Василь Гнатович зараз Гасановича аеродромну кепку, якою тох не тяг на обличчя, щоб відокремитись від християнського світу. Енгельс Гасанович злякано. Що, опять? Василь Гнатович, опять Гасанович. Ми з тобою тут старші, должны молодежи подавати примір. Василь Гнатович простяга гранчак і виголошує тост. Мир землі, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. Голос тигра. Всі випивають. Валерік п'є головою в стіну. Василь Гнатович, Валеріку більше не наливай. Енг Гасанович, хороший мальчик, молодой, ти не хочеш сладкий, вкусний кушай. Валерік, Діана, Діана. Енг Гасанович, зачем тебе эта девушка, не лупи? Василь Гнатович, так. Щас всі випиваємо по-другі і розказуємо охотничі і риболовні історії. Сережа, правильно, Василь Гнатович, а то вообще бардак в розположенні. Василь Гнатович, от ти і починай, щоб багато не пиздів. Гасанович на очереді. Сережа, ну слухайте. Гасанович, не совайте там рукою під одіялом, а то не слышно буде. Значить, прийшов кум на ставок. Сів в ризову лодку. Закинув мастирку на ліща. Сидить. А в його собака був такий з довгими вухами, волохатий. Жора, ето спанєль. Сережа, ну цей спанєль, значить, по лісу воду купатися. Поплив за лодкою. Кум сидить, ліща ловить однією рукою, а другого отганятого спанєля, щоб не біжав. Коли тільки опа, раз, спанєль почав кричати. Кум дивиться, то не блядь. Кум його за вуха давай тягти, ага, хуя тобі не витягне. От таке на щука вчепилась. Кум за вуха собаку витяг, і ото в місті з щукою кидав лодку. Ну, ніг, звісно, в собаки вже немає. А щука прогризла ризову лодку, воздух вийшов, і кум чуть не потонув. А щука пішла собі, десь кілограм 300. Жора, ховайте стакани, Діна йде. Входить Діна, освітлюючи своєю красою убоге приміщення. Валерік, Діана, Діана. Діна, мальчики, Валеріку не наливайте, йому сьогодні на ампутацію. І приберіть закуску, професор буде на обході. Сережа, от інтересно, що йому будуть ампутувати? Може вуха? Валерік, Діана. Эдгар Гасанович, что переживаешь, глупый? Это девочки все животные. Василь Гнатович, Гасанович, давай, твоя черга. Эдгар Гасанович, у нас баня есть, называется фантазия. Эта баня фантазия мальчик работает, мухтарчик. Такой жопка, как
Кормиш, сладкий, вкусный. Я прихожу, говорю, мальчик, где этот мальчик? Он говорит, мальчик занят, есть девушка. Я говорю, зачем мне это животное, я хочу мальчик. Василий Игнатович, ты, Гасанович, получаешь штрафное очко. Это история не рыболовна и не охотничья. Андрей Александрович, какой охотничий охотник? История про животных. Василий Игнатович, Гасановичу, не наливай. Жора, давай. Жора, у мене друг Микола. Він прапором служить у спецназі. Їде машиною по Африці. Коли раз, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів 150. Біла, блядь. Микола виходить з машини, бере монтіровку і її по жопі. Хуя! Змотав, поклав багажник і в штаб полка. То потім по ту анаконду приїхали учені і звучать, чого вона побіліла. То казали, що вона виповзла з пещери. А в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть. Якщо людина хворіє, то її на 3 дні на тому хресті розпинають. Сережа, а як срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, та ні, ну людина, це ж жива істота, вона ж пісять хоче. Голос тигра. Ау! Жора, от кого є, що про охоту розказати? Сережа, тепер хай Василь Гнатович розкаже. Він, мабуть, таке зна, що і тігру не хуй ділить. Василь Гнатович, то ж слухайте. 9 душ дітей пропало. В ставку потонули нахуй. Потім ще 2. Тут стали люди радитись. Наварили каші. 5 казанів і всю кашу вивернули в ставок. Він не зів, всі хором. Хто? Василь Гнатович. Сов. Йому всередині розпуклося і він вивернувся. Всі хором. Ішов. Василь Гнатович, 2 пари волів впрягли, відвезли на цвинтар і там поховали. Жора, ніхуя собі. Валерій, діамон. Входять санітари під керуванням Діни. Вони грузять Валеріка і увозять в операційну. Сережа, а що ви йому відрізати будете? Санітар, шуткує, я голову відріжу нахуй. Василь Гнатович, от ти, Сережа, не виявився, що вони і тобі щось відріжуть. Сережа, та вже нема чого відрізати, Василь Гнатович. Жора, у тебе дротинки нема, щоб голову почухати. Так свербить проклята під гіпсом, а палець не дістає. Жора, та тобі милом треба було перед тим голову вибити. Сережа, та ти мило до пизди. От я вам розкажу про мило. У мене був дід, він коровий пас. Колиться, їде Большаком і бачить, в канаві вовк лежить. Здоровенний такий волчара лежить і спить. Дід підійшов так тихенько і батагом як переєбе. Вовк підскочив вверх 20 метрів. Ні, на 25. І всього діда обісрав. Дід приходить додому, взяв мило і давай битися. Ну він було не в труси і майку, це літом було. Миється, миється, ніхуя не получається. Пстить і все. Жінка прийшла, вигнала його з хати. Так у нього вся життя перевернулася у хуйову сторону. І на роботу не міг устроїтися, бо від нього пстіло. І жінка пішла. І в армію не взяли. А він хотів бути воєнним. А не вийшло через вовка. То коли вмер, поховали разом з вовком. Я до баби в село приїхав з жінкою, хотів на могилу сходити, а баба каже, діточки, ви до того вовка і не ходіть, помстить досі. Оце тобі твоє мило. Ендрій Гасанович, а от саме обідні, що коли я ця дівчинка животне воспользувався, мальчик приходить і говорить, мальчик освободився, а я старий чоловік. Василь Гнатович, всім налить, Гасанович штрафну пропускає. Жорі приготуватись. Жора, у мене це друг Микола, що прапором в спецназі служить. Їде він машиною по Африці. Коли бачить, от такий не орел сидить біля дороги і спить.
метра три завбільшки. Ну, Микола вилазить з машини, бере мантіров і його по жопі, хуя! Так орел злетів, взяв камінь, як хуйне в прапора. Він в падіння через себе очередь закреса, як дасть попав раз 10. Ну, орел все одно улетів. Василь Гнатович, там, ці тварюки взагалі дуже живучі і злі. У мене в хазяйстві кроль був. Здоровий кілограм на 50, а злий як собака. Він собі в дитинстві дротом око виколов. Ми його Кутузовим прозвали. Ото була хтось іде до хати, то він зараз до штанів і порве. То я його на ланцюг посадив, бо у двір було ніяк зайти. Ну, правда, він не гавкав, брехати не буду. Но гарчав добре. Сережа, а чим ви його годували, Василь Гнатович? Та він у мене все їв. Гарбузи парубаню їсть, картоплі відром їх втоптати. Но найбільше м'ясо любив. Ми як кабана заколимо, я йому відразу свіжину покладу. Він сидить, довольний, вухами сова, морда вся в крові. Тільки мене одного признавав. Я й на охоту з ним ходив. Там сальці, лисиці для нього було так, тьху. Він вовка доганяв легко. Жора, а зараз дивим. Василь Гнатович, наш помер, наш Кутузов. Сусіди отруїли, що він їхніх курей погриз. Енгель Гасанович, а у мене один осьол, він жов, як персик. Жора, Енгель Гасанович, мовчіть з вашою порнографією. Якщо ви пить, звісно, хочете, бо Василь Гнатович не нальє. Голос тигра. Компанія випиває, закучуючи ковбасою і динію. Входять санітари з прооперованим Валеріком. Валерік спить під дією наркоза. На голові замість чолби турецького султана легенька пов'язка. Один з санітарів тримає відпилені від Валеріка добрячі оленячі роги. Сережа, це його? Санітар, а чиї ж? Півчаса пиляли. Хай як випишеться над кроватю приб'є, на всю жизнь пам'ять буде. Валерік марить, Діана, Жора, ге-ге, переживає пацан. Санітар, все, хлопці, качайте базар, всі матбури. Санітар тушить світло і зачиняє двері. Місяць, який заглядає в палату, обливає своє срібним сяйвом хворих, схожий в бінтах і халатах на клан бедуїнів пустелі. Тихо, наче з повітря, з'являється Діна. Вона в короткій вище колін туніці, так що нам видно її божественне коліна. В руці у неї лук, за спиною сагайдак з стрілами. У них Діни маленька і струнка лань, їхні тіла світяться зсередини місячним сяйвом. Діна підходить до Валеріка, цілує його в нещасний лоб і разом з ланню випливає вікно під акомпанімент вовків, тигрів, гієн і всіх інших істот, котрим не спиться вночі. Валерік бурмоче в сні. Діана, Енгель Гасанович, глупий, який ти глупий мальчик. Голос тигра. Завіса. Коротше, ну всім зрозуміло, що нашому північному сусіду трендець. Дійсно, треба робити ну, такі гарні речі, як ми зараз з вами робимо, але в принципі можна паралельно сидіти і в партері і спостерігати цю таку фірічну потужну виставу, що зараз відбувається, світова геополітична. Як устане файворит в перехрестя зайвове, попід небом замучене, буде витись гайворон, впадуть гріми стогони, все відразу збудеться, а може і ні. Море снів незгаданий розливає спомини,
відбиває дні, увагу майбутніх подій. Чомусь було враження, щось не здіване враження, бо і голові кров ллються, здається біда. Є-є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 
налітали привиди, загортали світ, у пінки тісні. Після цього злочину парунки охочені, дикі пошуки змій, плетуть вночі. Плетуть вночі разом. Поставали мертві скажені, їли овші, вовші ягоди, побрали сущі випрості, побрали все, що рухало, бо туди, що не родилося, з диких покликів і спіросла, і закрутило ставлі, поряду дає, поряду дає, поряду дає, поряду дає. Іван Апанасович Харченко, український літературознавець. Гриць Якович Вареник, теж літературознавець. Чорт, трансцендентна сила у вигляді рогатого упіздя. Худа, особа жіночої статі. Сало, їжа Івана Апанасовича і Гриця Яковича. Заповнює простір шкірою та м'ясом свині. На вигляд біла, на смак жирна речовина. Портвейн, напій, котрий Іван Апанасович і Гриць Якович п'ють вранці, вдень, ввечері, а також вночі. Кімната в общазі, в котрій живуть аспіранти. Іван Апанасович, Гриць Якович і сало. За столом сидить Іван Апанасович і їсть сало. На кровати лежить Гриць Якович Вареник в стані алкогольного токсикозу, загорнутий з головою в ковдру. Іван Апанасович, щось випить хочеться, блядь, де ж взяти гроші? До Гриця, в тебе гроші є? Гриць, єсть. Іван Апанасович, дай 3 карбованці, я тобі завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Апанасович, чого мовчиш, гроші є? Гриць, єсть. Іван Апанасович, дай 3 карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Апанасович, чого мовчиш, гроші є? Гриць, єсть. Іван Апанасович, ну дай 3 карбованці, ну ж завтра утром віддам. Чого мовчиш? Гриць, та жалко. Обидва мовчать. Іван Апанасович, блядь, придумав. Щас гомереску на пиздячу. Іван Апанасович кладе сало сюди до машинки і пиздить її по клавішам. Такий гомор щас пиздану, що вони повстикаються. Ти перед читав? Гриць Якович, ні. Іван Апанасович, очі напрасно. Там таки хохми є, сядця можна, там майор теж є. Продовжує пиздить по клавішам, потім видира бумагу і комкає її.
Ну, льок хуям. Краще його оповідання про колгосп напишу, блядь, в Молоду гвардію. Ти читав Молоду гвардію? Грицякович, ні. Іван Апасович, напрасно. Там теж хороший хохлі є. Іван Апанасович пиздить по клавішам. Гриць, я сьогодні з худою условився. Щас прийти должна. Іван Апанасович продовжує пиздить машинку, потім він пустивно витирає бумагу і зникає в сортирі. Входить худа. Худа, я не опоздала. Сортиру чутує гітлеве пердіння. Худа роблять вигляд, ніби не чує. Ви тут сидіте, а на дворі така погода стоїть. Сортиру чутує гітлеве пердіння. Худа роблять вигляд, ніби не чує. Я прямо не знаю, що це візна зі мною діляє. Грицякович тупо мовчить. Сортиру чутує шарудіння. Трохи згодом з'являється Іван Апанасович, застібуючи штани. Він розпарений і страшний. Худа, ізвініте, можна і мені, Іван Апанасович? Мерсі. Худа спокусливо посміхаючись зникав в сортирі. Іван Апанасович у роздуми чухав свій волоса, волохатий живіт. Іван Апанасович, я в армії, так наїбався, Гриша. Їбать мої віники. Сортиру чути страшний крик. Худа з перекошеним ротом вибігає з сортиру, збиває з них чорта, який щойно зайшов у двері і вихором зникає в нетрях общежиття. Іван Апанасович, блядь, що вона злякала? Гамна не бачить. Чорт загляда до сортиру, крутить хвостом. Чорт, ну ти і среш, Ваня. Іван Апанасович, а хулі тут такого? Ну посрав. Чорт, розказуй, як живеш, як жінка? Іван Апанасович, та пішла вона нахуй. Чорт, співчутно, що таке, Ваня? Іван Апанасович, та вже місяць менструації не було. Мабуть, забеременіла. Чорт, так радуватися ж надо, Ваня. Іван Апанасович, хулі радуватися. Я її 3 роки їбав, як врага народу, і вона не беременна. Я оте не люблю, ото на простиню чи на живіт. Чорт, що таке, Ваня? Іван Апанасович, у неї матка не держить. Ну, забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Обидва мовчать. Чорт у роздумі крутить хвостом. Іван Апанасович, та ні, мені інтересно ж, хто її виїбав. Вона ж тричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях за районом. Чорт, спокусливо. На блядки підемо сьогодні. Іван Апанасович, та що, я пацан? Я в армії так наїбився, що наїбався, що противно згадував. Я взагалі то їбатися не розумію. Ну що тут такого? Штрикаєш, штрикаєш, а спроси, от нахуя? Я б краще вина випив. Чорт, ну давай стакан. Чорт твоєго зватника кілька пляшок портвейна. Чорт розливає, Іван Апанасович ріже сало. Грицякович, нервово, мені сюди дайте. Чорт, а що ж ти, Ваня, далі робитимеш? Іван Апанасович, а що? Щас дисертацію напиздячу і в броварах дом куплю за 20 тисяч. Я ото квартири ти, блядські, не розумію. Ну що тут такого? Ото меблі купують, позвуть гості, сидять і цілий день пиздять. А жінка пиздючуха. Грицякович, а що ж робити? Іван Апанасович, я люблю, щоб в мене хазяйство було. Кабан, то, та сьо, вона курва звикла там у району пиздіть, а кабана годувати треба. Чорт, продовжує спокушати. Ваня, а може, ну як хуям ту дисертацію? Давай, бля, поїдемо на дискотеку. Щас хороші бляді там є. Я хату сняв на Борщаговці, можна хоч тиждень не вилазити. Іван Апанасович, ні, то не можна, начальник буде пиздіти. Чорт, а ми йому склато вченого насипив бутерброди. У нього жінка ревнива, подумають на неї. Іван Апанасович, ну вона можна, але ж у тих блядей, я думаю, і трипер є. Чорт, ну давай, Ваня, тоді поїдемо в кафе «Ластівка», приїбимося до армян і пизди дамо. Іван Апанасович, та воно можна, але ж там міліція, я думаю. Чорт, а ми і міліції пизди дамо. А потім похуяримо дубки і там все нахуй рознесе. Іван Апанасович, ну дубки то далеко йти треба. Чорт, а ми на таксі. Іван Апанасович, ні, то дурне діло. Я краще сала поїм.
Чорт, слізьми голосні. Ваня, ну ти хоч плам покури. Ось диви, у мене є гарний, диви, як пахне. Давай нанюхаємося і підемо хуйню робити. Івана Подасович, та я їбав його кури. Від нього хуй не стоїть. Чорт, а навіщо тобі, щоб стояв? Івана Подасович, як це навіщо? Заїбав, на всякий случай. Гариш, де ж та худа поділась? Казала вчора, що буде зі мною жити, а сама втекла. Іван Опанасович, та біс їх зрозуміє тих хун. Воно краще вино стоїть, пий. Чорт, Ваня, а може вона щас прийде, то ми Швецію зробимо. Іван Опанасович, яку це Швецію? Чорт, ну це коли один коїтус пер ораліс, а другий коїтус пер анус. І тілесно? Іван Опанасович, а ти що робить будеш? Чорт, а я так подивлюсь. Іван Опанасович, ні, то не можна. Воно комусь розкаже, нам тоді всім піздець. Скажуть, Іван Опанасович Харченко саме з дисертацією про Шевченка писав, зробив общежиті гніздо розврата. Чорт, не скаже, ми її голову відріжемо і закинемо до студентів. Та всі подумають, що то негр. Іван Опанасович, негри, я дивитися не можу на них. Чорні, а наглі. Їде в автобусі, читає яку книжку не по-нашому, хуй просиш. Оченятиме так зир-зир. А тілок вони наших їбуть. Ті дури з ними їдуть в Африку чи якусь Гвіану йобане. А ні, грушо, поїбав, надоїло, потім піздів і всі діла. Вони своїх не так люблять їсти, як наші. Наша баба потіє менше. Чорт, Ваня, а пам'ятаєш, коли ти старий був? Як ти в мене просився, молодость хотів, аж душу заклав. Іван Опанасович, не помню. Чорт, а казав, чорт, колюбий, та ж зроби молодший, дай трохи грошей та кабанчика, то та сьо я тобі вік служить буду і всіх геть чисто позакладаю. А сам, слина тече з рота, зубів нема, а у вухах вати півкіла стерчить. Іван Опанасович, ніхуя такого не помню, не було цієї хуйні. Чорт, ну як же, Ваня, не було, коли іменно що було? Казав, я як молодий буду, не буду під всякої хуйні робити, в поліцаї вступати, сало їсти, таке інше. А буду ізучать три стадії духа, щоб потім кричать. Остановись, мгновення, ти прекрасно, не ти? А хто казав, буду Ніцше читати, а потім превозмагать в собі поца, їбать по ночах дику вовчицю і з ганком ці дурний план курить. А, не ти? А хто казав, покину це сало хуйове, а буду ананаси і бургундські піздячить з моделями в Парижі? А, не ти, Іван Опанасович, щоб ти сів та не пиздів. Гриць шуткує, я тарілку супу, а ти київську залупу. Регоч. Чорт, і я дурак, сижу тут з вами, піздюками, сало їм. Відріжаю сало, наливаю шмурдяк. Остановись, мгновення, ти прекрасна. Потім випиваєш шмурдяк і кривиться. Грицякуєш, співчутливо пизди чорта по спині. Що, не пошло? Чорт, да пішов ти нахуй, не пошло. Грицякою шуткує, а я і так на ньому сиджу, тільки ноги звисають. Чорт плює на підлогу, тільки ото навчився, що срати як бігемот. Навіть худи тікають, Іван Опанасович. Ото я їм не видувати, що вони дурні. Чорт, а якщо всі повтікають, Іван Опанасович, хай тікають, вони мені не нужні. Чорт, ну й сиди тут з своїм салом, кабан ти йобаний. Іван Опанасович, от ти в нас дуже інтелігентний, що не слово, то матюки. Чорти до дверей. Двері відчиняються, в них входить худа. Худа, ви тут сидіте, а на дворі така погода стоїть. Я от нарочно вийшла, трохи погуяла. Так що це ви з нас со мною ділає? А ви чого сидіте? Грицякою шуткує. Тебе чекає, Швецію роби. Худа, а що це таке? Починаю тихо грати Абба. Всі в тому числі і чорт мовчать. Хуна, ну чесно, ребята. Іван Опанасович, це коли один коїтус перераліс, а в другий в сраку їбе. Інтересно, на от сало їж. Хуна, Грицякович, Іван Опанасович, жруть сало.
Чорт заглядає в сортир, спуска воду і зникає. Спущене гавно, веселі звуки аби і чавкання зливається в єдину симфонію. Завіса! Хлопець, який жив зі мною в кімнаті, він просто показав цю пісню. От, мені вона дуже сподобалася, це була перша пісня, яку я знав, і сидів, її постійно грав. І заважав студентам чи спати, чи там займатися. Вони ходили і кажуть, що ти співаєш, що ти тут співаєш, не заважаєш. От, і виявив, що я став співаком, цю пісню вам зараз заспіваю. Гуртожитка. Вирішив поїхати я з рідного села, бо в нас у клубі розлучених нема. Я надійку хватку, що мотив на те, чмаку моду гальку і у Київ я попер. Поробив співроку на об'єднанні Азов. Став я хлопець русський, я тепер не то. Мовляв сьогодні з хлопцями набрав. У відділення попався, ну і там робити страх. Всі мене бояться, як у формі є. Я страшний тепер міліціонер. На що мені тепер Каліфорнія? Мене свій готель, де дають постель за один рубль. Ба-ба-ба-бай, ба-ба-ба-ба-ба-бай. Ба-ба-ба-ба-бай, ба-ба-ба-ба-бай. Я був скумом на бенкеті, ми були скумом під шафе. Там естрада файна грав, караоке заводне. Я стучив на стола, в кого скривав мікрофон. Та й почав собі волати, немов поранений хіпон. Але там були круті, то почався кавардак. Влучив хтось мені по пиці, куніму тіста п'ята. Потім я хотів, то й плаче, я є відомий продюсер. Хоч зроблю тебе артистом, от і співаю я тепер. Всі мене кохають, бо відомий я. Син не пари, то лезе із віком раді вошансон. Нащо нам всім тепер Каліфорнія? Нас є свій музон, закликає йон, то є ремесо. Нащо нам всім тепер Каліфорнія? Нас є свій музон, закликає йон, до мене цього. Нащо нам всім тепер Каліфорнія? Я біжа, нас є свій музон, закликає йон, до мене цього. Нащо нам всім тепер Каліфорнія! Нас усі мого закликаю, дорогою цього. Нащо нам всім тепер Каліфорнія! Нас усі мого закликаю, дорогою цього. Спілкувалися тут в кулуарах з лаштунками, і в Біблії написано, що там спочатку було слово,
потім було тіло. І ще кажуть, що слово думка, вона матеріальна. І в тих регіонах, де дуже полюбляли шансон, дуже любили ці пісні слухати, співати, і з'явилися на вулицях бандити. І все перетворилося в зону АТО. Це по факту. От тому треба бути уважним з тими піснями, які ми слухаємо і які ми співаємо. От, а зараз я заспіваю пісню, якої цієї пісні Лесь є хрещеним батько, тому що коли ми були ще молодою пісюрвою, в гуртожитку ми слухали Леся, от, і ну, це для нас було конгеніально. І от, був написаний один блюз, який був на війни якраз таким Лесеним психоделом. Вам є рогний, треба трохи поспати, бай, бай. Ходить яром сіпа, сіпа та регоче, голить, хто лягти не хоче, в ньому обрітваю. Засинайте, люди, зараз вони прийдуть. Ціпата могила, оу-є. Пушкін та державі він до сини лягали. Зрозуміли, хто ж це на ніч чай. Волоха, ти дідько, варить брудну каву, плямка в жіжі, парить ноги, спати не дає. Ла-па-па-ла-пай, пара-бубі, щось устромляє, хлопить дурник на крові гуркет, ну хіба мозг є має? Ось їх примушує лягти воно у простирадлі, робить з плями, на ведеці хавуміна. Тут, як гикне, злякався, вагітної жінки злякався. Ну хіба розум є? Є! Є! Дивне якесь совпадіння, тому що він був написаний десь за півроку до Чорнобиля. Називається «Казка про рибку» або «Хулі не ясно». Свирина Манасович, дядка, Химка, бабка, Ванька, онука, Джек, песик, Мурзик, котик, Вера і Надежда, мишки. Соломон Самсонович і Африкан Свиридович – дослідники калу. Я перша. Хата Свирида Опанасовича.
забацав на місце, куди рідка ступа культура. З вікна, затягнутого бичачим позирем, можна побачити грязюку, дощ, бурю, а також мороз. Інколи в ритмічному оскаженінні з диким завиванням і карканням мимо вікна проносяться зграї ворон, драконів, крилатих клопів і літучих пацюків. В ці хвилини в хаті темніє. Посеред хати сидить Свирида Панасович, в валянках і шапці-ушанці. За спиною у нього ружжо. Біля руки лежать гостра наточена сокира. Вінчає обстановочку опутало крокодила, яке гойдається під стелею. На крокодилі де-по-де приклеєні ярлики готелів і закордонних спиртних напоїв. Свирида Панасович відовпа з кишені коробочку калу, нюхає її чха і кладе в кишеню назад. Входять брудні і мокрі дослідники калу Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, вдягнути все резинове. В руках у них прибори, якими міряють калу. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він кидає його на стола, як магазинну курку. Соломон Самсонович до діда: «Скажи бабі, щоб борщ зварила. Часноком заправить сметаною галушками, ніхуйово». Свирида Панасович Сагіда бере дракона за обляпані кров'ю зелені крильця. Свирида Панасович: «Блядь, коли я ще пацаном був, то їх зимою в нас не було. Оце як тільки осінь, вони дітей ото позганяють на леваду і в честь літати. А потім посідають падли і тільки м'ясом ремигають, чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять і так красиво летять, блядь, строєм. Аж земля трясеться. Коли їх главний насре, то і остальне теж. Бувало, ціле села гамном засипле. Порядок то дав них був». Соломон Самсонович: «А щас?» Соломон Самсонович: «Щас ні. Щас ні в них, ні в нас, кругом порядка нема». Африкан Свиридович: «А щас чого не улітають, діду?» Свирида Панасович: «Хуй його зна. Колись порядок був, не те, що зараз». Входить Валька, онука Свиридова Панасовича. Це здоровенна обіцяна. Вдягнути в просто охання платячко. «Валька, що ви пиздите, діду? Раніше, раніше? Що за ностальгія? Що вам щас не хватає? Тюрми?» Свирида Панасович: «Мовчи, обіцяна, що ти понімаєш?» Африкан Свиридович: «Лапа дракона. Да, вони таки щас сильно поменшали. Я помню, коли малий був, були такі, як бугаї, а щас такі, як курчата. І що воно далі буде?» Соломон Самсонович: «Хулі тут непонятно. Обичний мутагенез. Дракони меншої, до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї». Африкан Свиридович: «Да, зато пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі». Соломон Самсонович: «Що ви хочете?» Африкан Свиридович: «Це жизнь, а жизнь, як в пісні поється, не кончається». Свирида Панасович: «Жизнь хуйова». Сидей чути шкрабання і завивання Джека. Соломон Самсонович: «І потом, Африкан Свиридович, от подивіться на Дарвіна». Свирида Панасович: «Ти б на себе подивився, весь в гамні». Соломон Самсонович: «Ви не піздіть зря, Свирида Панасович. От дивіться, спочатку у нас все мале. Ну там раковини, спірахети різні, в общем, що я вам розказую? Та хуйня, що з моря вилізла, так?» Африкан Свиридович: «Так». Йдем далі. Соломон Самсонович: «Знов все велике. Дінозаври, брантозаври, всячески пиздозаври, так?» Африкан Свиридович: «Так». Соломон Самсонович кине драконові тельбухи і голові Джеку, який з гавканням вривається до хати. Джек представляє собою здоровенного упізня в піджаку, штанях і чоботах, але з собачою головою. Давлячись м'ясом, Джек страшно гарчить. Соломон Самсонович: «Потім знов все мале. Опять порозводились всяке падло. Миші, комарі, клопи, пігмеї, блядь, всякі карліки». Африкан Свиридович: «А слони?» Соломон Самсонович: «Які слони? Ви їх коли-небудь бачили? Хуя це все, басні дідуся Панаса. Не було ніяких слонів».
Свирид Апанасович, пиздить дракона на котлети. А то интересно у вас получается. Слонів не було, а дідусь Панас, значить, був. Соломон Самсонович, і дідуся Панаса теж не було. Нюхайте свій кал, діду, і не відвлікайтесь. Потом знов все большое. Дракони як бугаї. Бугаї, як я не знаю, що. Свирид Апанасович тупо, як слони. Африкан Свиридович в'їдливо, да, ну клопи малі, мандавушки і що менше. Я вже не кажу про пацюків, от самі обичні пацюки. Мій тато, як був малий, з ними грався. А щас піди пограйся. Кожен пацюк як Б-52. Дракони аж цікаються. Соломон Самсонович, як статі, яка у них середня швидкість? Африкан Свиридович, хуй його зна. Знаю тільки, що як летить, то не видно. А дракони катастрофічно поменшали, так що тут і Дарвін ваш не простить собі хуя. Не те, що ми з вами. Соломон Самсонович, хулі ми, рядові аспіранти, наше діло гавно. Африкан Свиридович, ну не скажіть, Соломон Самсонович, наша праця прекрасна і вона нужна людям. Соломон Самсонович, особливо таким як Валька. Це ж ваш інститут її розробляв. Африкан Свиридович, от інтересно, що ви маєте проти Вальки? Нормальна внучка нормального дедушки. Соломон Самсонович, та при чому здесь дедушка? Ви лучше спитайте, хто її мама. Признайтесь, мама була ваша, лабораторна. Валька горда, мама була дика. Африкан Свиридович, ага, от бачите, а ви ще обіжаєте. Самі ви лабораторні. Я за Вальчиною мамою добряче погасав по джунглях. А вона в свою чергу мене хорошо покусала. Сона запальна, кров гаряча. Азія. Соломон Самсонович, ну добре, ну з Валькою понятно. От ви розкажіть, а якщо обіцяна буде мужчина, а жінчина буде обична, от що тоді? Африкан Свиридович, все буде навпаки. Плод буде схож на людину, але з інтелектом обіцяним. Перший закон Менделя. Ну це тупіковий хід. У нас навіть завалили дисертацію одного мудака. Соломон Самсонович, ну навіщо так жорстоко? Були б гарні обіцянки. Африкан Свиридович, їх нема чого прикрашати. Вони і так гарні. От подивіться на Вальку. Бачите, які в неї зуби? А у вас? Соломон Самсонович, хулі зуби? Зуби вставити можна. Але я їбать їм не став. Хіба що п'яний? Валька ображена, я тобі дураку і трезвому б не дала. Ходить цілий день весь гамнік і що там вообража. Йобер нашовся. Сверне Панасович, Валька, не пизди, коли старший балакає. Валька, хай вони не обзиваються. Африкан Свиридович, да, от ви напрасно питаєтесь, Соломон Самсонович, знайти у Вальку якусь естетику, отталкиваясь от антропоморфності. Соломон Самсонович, ви піз'яснялись поняття, Африкан Свиридович. Африкан Свиридович, ну добре. От ви кажете, що Валька не красива. А лебідь красивий. Соломон Самсонович, звісно, красивий. Африкан Свиридович, а от давайте, щоб у вас була така шия, як у лебіді, такі лапи красні, пір'я кругом. Тоже красиво, а? Що, мовчите, скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивый, як лебедь, а обезьяна, як обезьяна. Хули не ясно. Соломон Самсонович. А нихуя. Ну просто институт красоты. Валька пиздит Джека. А ну, діду, скажіть йому, щоб Мурзику лишив. Мурзик, киц, киц. Голос Мурзика сине. Я сейчас. Входить Мурзик. Здоровенний сибірський котяр. Всі від звичайного кота Мурзик відрізняється тільки шаленими розмірами, саблезубістю і гарним баритоном. Оба дослідника при виді Мурзика машинально встають. Як це роблять, не маючи гідності, підчинені при виді начальника. Мурзик, сидіть, сидіть, я цього не люблю. В чому діло, Валентина? Валентина показує на пол, де кішки і гарчить Джек. Їж, Мурзик. Мурзик з вираза могили дивиться на брудну підлогу і пиздить Джека ногою. Переляканий Джек, повизгуючи виліта з хати. А Мурзик з виглядом гідності сідає за стіл.
Соломон Самсонович запопадло обіймає з кишені красиву коробочку з кавою, оздоблену палехською розписю. І протягує Морзику. Понюхайте, це імпортний, ви такого не нюхали. Морзик, сам нюхай це гавно. Входить Хімка. Стара баба, попоравшись з печі, вона дістає смачного, казав смачного борщу. Товариство сідає обідати. Соломон Самсонович. А Мурсіка теж ваш інститут розробляв? Африканці відповідають, ні, це природа. Такого Мурсіка хуй розробиш. Все, що ми зараз можемо, це таке, як Чек або Валька. Соломон Самсонович, да, Мурсік – це Європа. Африканці відповідають, ха, Японія. Мурсік, почувши про Японію, елегантно витирав з вусів драконовий жир. Можете там не шепотітись. Я улавлюваю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, довжину на 50. Можу перегризти любе залізо. За один раз можу виїбати 20 кіць. Ще продовжувати? Африканець Свиридович, ех, нам би так. Морзик, вам так не буде. Соломон Самсонович, а скажіть, Морзик? Морзик Васильович. Соломон Самсонович, Морзик Васильович. І не надоїло б'ять вам будь отаким суперменом? Африканець Свиридович, ну, суперкотом. Морзик, ви хотіли пошуткувати, але у вас не вийшло. Ні, не надоїло. Я теж, шановні, міг би запитати, чи не надоїло вам цілий день борсатись з чужим гамні? Але як бачите, я цього не роблю. Африканець Свиридович, така в нас робота. І потім кал, це цікаво. Морзик, звичайно, кожному своє. Соломон Самсонович, розумієте, Морзик Васильович, кал – дуже цікава штука. От ви помітили, що людина, коли посре, завжди оглядається. Щоб побачити, скільки вона насрала і якої якості кал. Їй цікаво. А цікавість – це шлях майбутнє. Морзик, от навіщо вам шлях у те, чого у вас немає? Африканець Свиридович, от ну не кажіть, у людства зоря не майбутнє, а без кала далеко не полетиш. Морзик, то чому всі ваші інститути не спроможні розробити такого хлопця, як я? Чому у вас виходять одні уроди? Соломон Самсонович, цікаве питання, будемо полемізувати. Соломон Самсонович ухитряється робити два діла. Полемізувати з Морзиком і маленькою паличкою щищать з різного комбінезона гавну, а паличку витирати облаву, на якій сидить Африканець Свиридович. Розумієте, Морзик Васильович? Людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом. По-друге, битками та казнями. А по-третє, уродами. Дайте їй все це, і вона буде відчувати, що живе не напрасно. Ну, ми вчені, битки та казні – то не наше діло. Но кал, уроди. Давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту. Тепер маємо дохуя своїх. Та, розробляємося нові нові моделі. Ну, і головне, що ми тепер незалежні від Заходу. А ви дійсно такі своєю красотою. Ви нікому не потрібні. Ви не цікаві. Ви нудна тварина, у якої всі на місці. От той, хто вас зробив, зовсім не вчений. Збуджено жестикулюючи паличкою з калом, Соломон Самсонович задіває крокодила з імпортними наклейками. Страшним йобом крокодил пада прямо на голову Мурзику, який з диким явчанням злякано стрибав прямо в бичачий пузир, яким затягнути вікно. Мурзик, заплутавшись в пузирі, вивалюється нахуй в страшно непровідну природу. Крокодил залишається лежати на столі. Єбало в крокодила під час удара розкрилася, як кришка з Чавайдана. Збуджений Соломон Самсонович кидає паличку з гавном крокодилу в гризло. Соломон Самсонович, ха, ну як я йому врізав, цьому хвастунові? Африканець Свиридович, не кажіть, ці коти вже заїбали. Їх усіх треба віддати на мило. Хімка, він клятий, мишей зовсім не чіпав. Каже, що з мишами треба поводитись так, як хочуть, щоб миші поводились з тобою.
Соломон Самсонович, блядь, Толстого читав. Соломон Самсонович, топить надо. Голос сіней, не надо. Входять мишки, віра і надіжда. При першому ж погляді на мишек становиться ясно, чому Мурзик увлекся Толстим. Це здоровенні тварюки, шостоколом зубів і величезними крилами. Віра і надіжда дуже нагадують страшних птеродактилів тріасового періоду. Віра, не треба того облюдка топити. Трохи підросте зажири, і ми знаті його зімо. Надіжда, блядь, сука, бодо. Надіжда виймазав вухабичок і розкурює його. Обидві мишки сидять розкарячившись, поклавши голі хвости на стола, чухають собі татуйовані пизди, матюкаються і плюють на підлогу. Африкан Свердович, ой-ой-ой-ой, які подорві противні, ой, як страшно, ну я, пожалуй, пойду. Віра, сидеть, була команда, блядь. Африкан Свердович сам до себе, ой, як страшно, ви не переживайте, я вийду по-англійськи. З цими словами Африкан Свердович хоче їсть вікно. Соломон Самсонович, Африкан Свердович, не теряйте чоловічеське ліцо. Хуєм рот тим блядям лізти в двері. Надіжда, та кому це чмо надо? Ну що він про себе воображав? Я сьогодні так наїлася, що дивитися на його не можу. Валька, тата завжди такий. Сидять, пиздять, як нормальні. А потім раптом як почнуть кричати та бояться. А чого бояться? Чи бзи, чи не бзи, отак от здохнеш? Віра, може в його совість не чиста? Валька, ну про совість не скажу, бо не бачила. Соломон Самсонович, щас время таке дурне, у всіх нерви. Всі лікуються, яких призраків, фантомів бачать. А я от скільки живу, нікого не бачив, а виїду. Свердло Панасович, так було, один раз. Та ще малий був, на ливаді кози пас. То з лісу виїжджають четверо, всі на конях, худі і голі. І всі з косами, а у одного віси магазинні. А, мабуть, що по сіно поїхали, тільки от віси нахуя. Валька, а сіно взвішували. Самсон Самсонович, та хіба це фантоми, то хуйня, не фантоми. Якісь козли з дурдома втекли. Або ви діду десь чарку йомнули, признавайтесь, чи у колоність хорошо. Свердло Панасович, ми туди цим не увлікались, туди порядок був. Соломон Самсонович стає, затика сапиру за пояс. Тільки стає тепер видно, що ззаді у Свердла Панасовича стирчить здоровений рудий хвіст. Свердло Панасович, до хімки, ходім, стара. Соломон Самсонович, а витіду куди? Так, репку треба витягнути. Здорова клята виросла, як клуня. Валька, треба Джека і Мурзіка позвати. Валька тіка з хати. Мішки Віра і Надіжда, баба Хімка і Свердло Панасович йдуть за нею. Соломон Самсонович лишається в хаті, він дістає з крокодила обісрану паличку і продовжує чистить себе гамно під удалі звуки старовинної пісні «Дубінушка», ісполненням якої обично супроводжуються фізичні зусилля любителів колективного катарсиса. Заліза! Це я не знаю, хтось сказав, от подивіться на український живопис. Козаки пишуть листа турецькому хану, чи там якась дівчина іде, ну, там ставка несе відро води, красива, тендітна, чарівна дівчина, чи хлопець піджидає дівчину біля тину, там біля криниці, чи там, ну, такі лебеді, там церква. А російський живопис традиційний — це дубінушка. Ой, дубін, боже, це як ці тягнуть бурлаки на Волги, да. Ви пам'ятаєте на цей чувачок? Ну там, причому мені завжди подобався, там, ну, такі там страждальці є, а один такий збоку стоїть. Ще одна пісня, яка народилася в гуртожитку.
А ну гей, заграй, хлопці, гарно, щоб дівчата позбігали. Я кохаю тебе, Галю, ти прийди до мене, Галю. Моя Люда, моя краля, ти прийди до мене, моя Галю. Everybody! Я Галю Пікор! Галю Пікор! Галю Пікор! Що за музика у тому лісі? Грає нова група ACDC. Я заспіваю, і тільки ти прийди до мене, моя Галю. Вау, Галю Пікор! Галю Пікор! Галю Пікор! Галю Пікор! Вау, що для мене, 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 що для мене. Тільки Галю Пікор! А ти кому не Галю забрали з собою! Їхали козаки і з дому додому, під маму не Галю забрали з собою. Поїхали з нами козаками, лучше то мирули, чи рідної мами. Ой, і Галю, пані спорнодая, лучше то мирули, чи рідної мами. Опа! Thank you.
поза програмою. Мені подобалась дуже казка про те, як котик і півник жили в лісі в одній хаті, а лисичка хотіла з'їсти півника. А тільки вже потім, коли я став дорослий, я якось задумався, а чого це вони, котик і півник, жили одні в лісі? А чому? І чому так вийшло? І я знайшов тільки одне пояснення. Зараз от я вам почитаю, і ви зрозумієте, до чого. До чого все дійшло. Називається «Блєскіт і щита підараси». Дієві особи. Василь – активний підарас неформал. Петро – пасивний підарас неформал, друг Василя. Микита – людожер ідеаліст. Марат і Глеб – цих персонажів в касці нема. Мандавошки, які кусають Микити за яйця. Постійно перебувають на вишезгаданому місці. Патрикеївна – дружина Микити, манірна рода блядюга з елементами декадансу. Миша і Гриша – діти Микити. Індивідуально невизначені, брудні і нахабні створіння, які хочуть колотись і нюхати клей. Позитивна енергія, непомітна і менша вахуна, яка іноді сидить на Василі. Заїбуня, страшна зубаста діаспорська потвора, що пропагує про політкоректні цінності мідл-класу. Хоча насправді хоче їбатися і гратися в паровозіка. А також головні редактори конкуруючих між собою глабурних журналів «Гобі Бздюч». Бридкі кретини, продукти поставкового снобізму. Також телеоператори, стилісти, візажисти, бічмейкери і проча наволоч. Дія перша. Ізбушка в російському стилі.
розташована серед Балятничої галявини в нетрях синьо-зеленого кацапського лісу. На загал все схоже на ілюстрації Пілібіна до казки про Бабу Ягу. Книга з таємничою назвою «Хайдеггер» з нетерпінням чека свого читача, лежачи на піньку. Біля ібушки Василь. Він старанно займається гімнастикою, обтиранням і прибиранням довкілля. Василь – здоровенний лобуряка з накаченою тушкою, розмальованою агресивними малюнками. Проста й добра пика Василя дещо контрастує з його суто бойовим фюзеляжем. Це виглядає так, ніби до літака F-16 замість його хижої мармизи приставили їбальник від Ан-2. З кущів за Василем уважно стежить людожер Микіта. Зовні Микіта схожий на класичного урку 50-х років, але за цим суворим камуфляжем ховається ніжна душа. Василь, недосконалість світу заїбала і завела в ці нетрі нас з дружком. Ми не бажали більше брати участь у змаганні всіх цих недоносків, що цілий день тільки й думають про те, яким би робом їм залізти в телевізор. В маленьку цю коробочку з їбалом чорнопиків, що продукує цінності духовні, а сам патрюка зроблений з пластмаси, яка до світу матеріального належить. З цим парадоксом заїбався я. Не хочу більше я дивитись на блядей, на тлі яких опицькуватий недоумок викручує фігури ритуальні своєю сракою колгоспною, в перерві між засіданням в парламенті. Там про духовність трохи попизди, і знов біжить співати в телевізор. І що за жизнь людей? Чому не міг він сидіти на місці у колгоспі? Він був би там завклубом, і дівчатам співав би він про кропиву їбучу, що в неї був колись відпиждений в дитинстві. І з того часу він забути її не може, бо срака ще йому болить і досі. Але хіба один він засмердів повітря наше чисте і прозоре. Ось подивись на тьолку дурнувату, що з пацаном на шкіряним дивані пиздять про хуй зна що. Вона йому ге-ге, а він не ге, так півтори години вони спілкуються. Да, я йобаний цей ящик затяг в мішку нагору, звідки видно лани широкополі, забудовані потворними будинками для бідних. Там я по сцяві трохи покурив. А потім пизданув його безжально насаком американського важкого черевика. Так раніше в крокодилі малювали жахливих упізнів, що пиздять дядю Тома. І ящик поскакав, як молодий гепард. Аж раптом на шляху його з'явилась пружна і біла храмова стіна. І вперше тут його зауважав я. Він не звернув. Він впертим чорним лобом хуй дув об ту стіну. І розлетілися за хуєнним вибухом мозги його японські. Я ніби чув його останній подих і крик «Банзай Дено!». Ми ж тим біля стіни вже дітвора це вічно бавилися його кішками. Що ж? Він жив хуйово, помер як герой. Нам звична жизнь, як старий геморой, а смерть незвична нам, і це буття закони. Бо всяка жизнь – слабенькі виїбони. У порівнянні з смертю кожен з нас всього лиш мілкий і трусливий підараз. Але і тут в місцях цих пасторальних нам спокою нема. Я чув, що репортери щось про нас пронюхали. То, мабуть, це не на досок напиздів, що кластається всім, як він є успішний, а ми з Петром його їбали вдвох. Він тільки верещав. Під час цього пафосного монологу турнуватий Петро витерся на дах із бушки і закукуріков. Одягнутий Петро в червоні колготки і чоботи. На голові Петра червоний пещений іракез. Всі інші частини Петра переобтяжені металобрухтом. Каблучками, ланцюгами, сережками, мобільниками, стразами, пірсингом і іншими педерастичними прибамбасами. Петро, кукаріку! Василь, прокинувся дружок мій інфантільний і криками Аврору зустрічає. Микита з кущів. Ага! То не знає він, що замість Еос рожевоперстої зустріне він мене. Щоправда, пальчиків рожевих я не маю. Натомість маю ніж і м'ясорубку. Якщо сюди додати гострі зуби і голоду стабільне почуття, отримаєте ви портрет маніяка. Ну я не є статевим бав'яном.
Їбать, це зовсім щось не хочеться мені. На тобі ще не хочеться. Ділема ця Фрейда не стосується. Скоріше, природний це протест, що всі худі пиздять, що жертва не престижна. А престижна бути стильним. І замість блять казати «Вау!» Це вау особливо мене заябує. Єбатись теж стало непрестижно, а престижна дружить з красивим парикмахером. І разом з них удвох ходить на паті. Стилістом креативним. Ну тут не хочеш стати людожером. Мусиш, щоб жерти все це падло. Говорять, що це все бикита дрібно по собачому чуха собі яйця, і те місце, де у людини хуй прикріпляється к тулубу. Бикита, от кляті бандавошки боляче кусають. Колись попробував я їх порахувати. Світив ліхтариком на хуй, дивився в губ. І склалося переконання в мене, що їх там небагато. Ну, може, двійко. Одне маленьке, бершаве і гоняве, а друга із такою товстою пикою. Я їх назвав «Маратий гнів». Спитаєте, для чого я вам відповів, що завжди треба персоніфікувати те зло, з яким боротися ви хочете. Конкретно по іменам назвати всіх пройдисвіти. Аж потім карасіном їх труїти. Або казали опитні люди, що сірною мазію хорошо помазати. Бо я спочатку кулаком їх пиздив, та тільки синяки набив на яйцях. Петро, кукавіку! Входить за їбуня. Вона голосно пиздить по мобілці, істерично милується природою. І бавиться всім, що попадає під ноги. Зляканий Петро тікає. Микита, от курва мать злякала мені здобич. Сьогодні день у мене дуже нещасливий. До того, що малати гліб кусаються. Я думаю, що мабуть буде дощ. Зайбуня помічає хатинку підарасів. Вау! Який чудовий таунхаус із бекярдом. Я чула, що живуть тут геї симпатичні, що протестують проти шовінізму чоловічого. Вони прес-конференцію збирають. Я тільки що про них дізналася, одразу всі зустрічі свої сканцелювала і требувала каром на забаву. Я сексу захотіла по дорозі і в піхву хайні кульчики запхала. Але того мені було замало, я з'їхала з хайвею на Леваду і там займалася сексом із стікшіфтом. Бо всі чоловіки то є тварюки. А в мене є душа, і я люблю співати. Ще більше я пишу про Україну. Заєбуня історично сміється, виймає з пизди кульчик і застробує собі вуха, потім гепається на газончик і викочується ньому з дикими завиваннями. Людяний і дещо наївний Василь підбігає до заєбуні, щоб допомогти. Василь, дама, якщо у вас болить живіт, то я зараз зганяю в аптеку за активірованим вуглем. А так ви мені тут всіх муравйов подавите. Микита, муравйов, цій суці не угля треба, а хуя. Я б задушив її з задоволенням, але у мене принципи гумайки. Вбиваю тільки тих, кого я можу з'їсти. Але якби я навіть був голодний, я би не став цю курву жерти ніколи. Крім того, хуй зна, як її приготувати. Хіба що в маринаді замочить на тиждень. Петро, кукаріку, кукаріку, заєбуня, Василя, дяй-дяй-дяй-дяй. Микита, блядь. На галявині з'являються репортери, оператори телебачення тягнуть кабелі, стилісти і візажисти добігають з усіх боків. З піжонських авт вилазять гламурно вдягнуті редактори журналів «Гомі Пстюч». Все це банда крадеться к Василю. Редактори тикають мікрофонами в добру пику Василя. Хто ви по житті? Як ви вирішуєте в своєму житті гендерні проблеми? Який ваш любимий бренд одягу? Який коктейль ви пили сьогодні вранці? Чи вважаєте ви себе ньюстейкером? Чи відділяєте ви гламур от епатажу? Чи любите ви екстрім? Чи є у вас в житті адреналін? Стиліст ли ви по житті? Василь, ідіть нахуй! Злякані редактори відступають. Користуючись безладдям, Микита підкрадається до Петра, пхає його в мішок і тікає.
Петро співає, несет меня лиса в далекі ліса. Микита пиздить Петра по голові і хижими стрибками мчить в лісовій хаш. Дія друга. Хата Микиті. Брудне приміщення лютожера. Запаскуджене шприцями, тюбиками з клеєм, подертими плакатами рок-груп, дешевими резиновими тюлками і людськими черепами. За брудним столом, застеяним клеенкою, на якій намальовані розочки, сидять вдягнуті в майки з черепами і шкіряні касухи діти Микити, Міша і Гриша. Вони ширяються шприцями і нюхають клей. В такий спосіб безвідповідально розтринькуючи своє хуйове здоров'я. Жінка Микити Патрикеївна, рода Шльондра, в чорних колготках, капелюшку і халаті. Бавиться курінням папіроски з марихуаною. Вона була б схожа на Зінаїду Гіппіус, якби та з циганами бомжувала на вокзалі. В цю сімейну ідилію раптово вривається Микита, який вбігає як торнадо з мішком. Микита, а ну прекратіть розложення, і щас будемо обіди. Патрикеївна, Миша, Гриша, папа принес ням-ням. Микита розкручує мішок, з мішка з'являється пещена голівка Петра. Петро, вау, як круто, ти хто, готичські екстремали? Патрикеївна, ми куртуазні маніжисти. Своє слово Патрикеївна пускає дим в обличчя Петру. Микита дістає з шухляди чавунну м'ясорубку і робить спробу прикрутити її до стола. Микита, ба, Миша, папа, скільки можна, ми вже подоріли від того м'яса. Гриша із снобіськими інтонаціями, а я взагалі хочу овощі. Микита повчально, якщо батько людожер, то і діти теж мають бути людожер. Тоді з вас будуть люди, настоящі мужчини. Бо бачите, що кругом робиться. Кругом одні стилісти, парикмахери, креатори, підари разні. Патрикеївна, красота спасет мир. Микита, ну спочатку я їх усіх ісці. Петро, ха-ха-ха-ха, як прикольно. Миша, папа, а можна бути підарасом і одновременно людожером? Микита, ісключено. Петро, ой, як інтересно, можна я попробую? З цими словами Петро пхає з мішка свою елегантну волохату ніжку. Патрикеївна, о, закрой свої блідні ноги. Микита до Миші, а ти чого, пацан, інтересуєшся? А то дивись, дарвешся у мене. Миша, так інтересно, папа. Микита, кушать хочеш? Миша, ня. Та чисто по приколу. Микита, дебіл. До Гриші, і ти теж дебіл. Кругом дебіли, п'ять. Діло всій житті накривається пиздою. Микита в розпачі хуярить м'ясорубкою в замизганий стіну, котре прикрашає плакат з написом «Депеш Мод». В тому місці, яке вручила м'ясорубка, з'являється діра. В діру струменіє сонячний промінь. Петро, кукаріку! Патрикеївна, ти придурок, качувай свої галіцизми. Петро, а то що буде? Патрикеївна, нос откушу. З цими словами Патрикеївна хижа клаца зубами. Петро від несподіванки голосно пердить. Петро, ой, ізвиніть, я, кажеться, пукнув. Микита підходить до Петра, грізно граючись важким тісаком. Микита, це тобі не кажеться. В цьому відповідальну мить двері хатинки відлітають нахуй від страшного удара. І в пролобі в переможному сяйві пилюки з'являється Василь. Він схожий на роздратованого сенбернара. На плечах у нього сидить позитивна енергія. Позитивна енергія плигає з Василя на підлогу і рішуче пиздує в хату. Там вона здирає з стін плакати, проколює шприцом розвратних резинових тьолок і підмітає віником сміття, яке складається з черепів і тюбіків клею. Потім позитивна енергія відкриває вікна і ставні, і похмуро осиля людожерів заливається сонячним сяйвом. В сяйві стоїть Василь в позі Кінг-Конга і пиздить себе кулаками в груди. І за могутньої спини Василя визирають редактори Гомаїм Здюча і Заябуня, яка повністю ще не оговталась після своїх статевих пригод. Василь страшно кричить, як Кінг-Конг. «У-у-у!» Заябуня. «А-а-а!» Від їхніх криків стіни падають.
Залякано людожери падають навкарачки. З того боку, де метушаться редактори, чути крики. Ти, долбойоб, де камера? Звін важкого софіта, який гепається комусь на ногу. І волаючи про допомогу, крик «Бля!». Миша і Гриша, які очуняли після потрясіння, повставали з брудної підлоги і сілися під стіл, закритий клійонкою. Там їм зручно хтиво лапать позитивну енергію і пригощати її косяком. Заїбуня з криками «Сестричка!» обнімається з рудою курвою Патрикеївна. «Чому ви там сидіте?» – кричить заїбуня хлопцям. «А ну, мов, вставайте, будемо гратися в паровозіка». І сама становиться попереду. Патрикеївна тримає її за талію, а за нею всі в ролі вагонів. Всі, крім Микити, який сидить на вкарачках, як це полюбляють робити зика на зоні, качається взад і вперед, охопивши руками гострі вуха, віддаючись солодкому почутті горя. Микита, вся жизнь коту під хвіст, вся жизнь паровозик чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Петро ніжно пестить Микиту по голові. Петро, не плач, дядя, ми віддихнем. Заїбуня світить паровозом. Петро, кукаріку. Микита плаче, от курва мать, Мараті Глєб кусається. Завіса. Стрибай, паровозе, не рутайте колеса, кондукторе, натисніть на гальма. То матері, то тата, в загальному вагоні, я їду в залізницею строми. То матері, то тата, в загальному вагоні, я їду в залізницею строми. Don't wait for me, mamo. Don't wait for me, tato. My train is leaving now for far away. My name's Rasputana, Banuka небезпечна, пропаща моя доля в Рухенвей. Банюка небезпечна, пропаща моя доля з охерней. Туки-туки-ту-та-та, туки-туки-ту-та-та. Don't wait for me, мамо, don't wait for me, тату, don't wait з його сину, є-є-є. Don't wait for me, мамо, don't wait for me, тату, сина, є-є-є. Стрибай до комотиве, не рукайте колеса, ще є час в очі долі зазирнув. Ще поки не запізно зробити нам зробиту, кондукторе натисніть на гальма. Ще поки не запізно зробити нам зробиту. Кондукторе, натисни на гальма. Кондуктор, натисни на гальма. Натисни, натисни, натисни на гальма. Гальма, гальма.
Зараз ще одна пісня із нашого кінематографічного радянського наслідя. От, і в цій пісні я хочу уловити історичну правду. Ну, тобто, уявляємо, що цю пісню співає Кобзон. Але співає саме ті тексти, які я зараз буду співати. Прошу я, хоч напевно ми, журба моя, ти покинь мене хмарою, легко хмарою, ти плети звідси додому, лети швидше додому. Полковник Ісаєнко вийшов із машини. Машина марки Volkswagen. Ну, дядько Вуйко вийшов трохи до лісу. Відкриті були дверцята, грало радіо. Хто пам'ятає, що там грало по радіо? Хто співав? Іді Піаф, правильно. Що там при? Ми планом стоп, мов шаграв, абандон мой, ком і не плював, кому не важив, а ми клавірлями зонш, ти сіверлями зонш. Заспівав, а пасти шлах із цієї звісті, на лижах проходяш. Пастер шлах тікав зі сходу на захід і собі подумав, Ісаєнко ліже шпірниць, що треба і собі тікати, як би сказав Лесь Нахуй. Бо прийде червона армія, загребе в табори. І він, ну, будучи нормальним чуваком, нормальним розвідником, подвійним агентом, він заспівав собі. So I pray for a little while. Pray for mine, leave me far behind. Like a cloud so light. You're gonna fly away, my home. You fly away, my home. І вони пішли на захід, вдвох обнявшися з партом. Невеличке антропологічне дослідження про один загадковий народ.
Юрій Осопи, Владимир Кацар. Олександр Кацар. Надежда Кацапка. Емельян Кацар. Валентин малолетний Кацар, сын Надежды. Гриша Борец. Миша боксер. Толя, синок Опанаса. Опанас – спрацьований уркаган. А також голоси з моря, які належать купаючимуся ветерану. Де перша? Веранда з самоваром і виноградом біля самого синього моря. На морі штіль. На веранді сидять кацапи і грають у карти. Олександр до Надежди. Владимир твой или гренебель местный петрит? Владимир нарвался на туза моего, а теперь злишься. Злишься ведь? Эмилиан, а чего у нас теперь-то? Две последних? Надежда, ты че, друг ситный слон, и что ли свалился? Сейчас девочек не берем. Александр, ты что, пидорас, черви захода нет? Нет, вы посмотрите, как не русский сидит, еблом торгует. Надежда, Валентин, японский бог, почему кота яйца открутил? Твой кот, что ли? Валентин, мамочка, один разочек-то дернул. Надежда, гляди, Валентин. Александр, Надежда, его к монахам, и чего, играем или нет? Владимир, ничего, пацаненок боевой растет. Скажи, дядя, вот вырастет, дядя Александр, тебе яйца откручу, чтоб ты продавал поменьше. Валентин, вот вырастет, дядя Александр, и вам яйца откручу, чтобы продавали поменьше. Всі кацапи регочуть. На морі здіймаються хвильки і блюпають у берег. Дія друга. Общий вагон запасаного поїзда. На лавках сидять Гриша, Миша, Толя і Апанас. Вони дивляться в вікно, чистять трибину, п'ють чай з алюмініо-підстаканника і розважаються, як положено в поїзді. Толя, дивлячись в вікно. Папа, оно диви, самосвал. Апанас. От якби ти зараз, синок, на дорогу вибіжав, де той самосвал, так усі кішки у тебе б шматнули. Толя, папа, оду диви, гори, папа, там наші били. Опанас пиздить Толю по голові, били, синок, вони кругом били. Толя, папа, вони там стояли насмерть. Опанас пиздить Толю, замовч не пизди, вже заїбав батька в доску. Миша, воно дитина, не понімає, що папі тяжело. Гриша, ви здалеку їдете? Опанас, з тюрми. Миша, ти своє вино, батя, будеш пити? Опанас, там пляцька печінка, ну наливай. Толя, папа, і мені дай. Опанас, на, тільки стять не проси потім. Всі випивають. Опанас, у морі викопаюсь, нахуй його от скупаю. Показує на Толю, йому врачі сказали, щоб у морі купався. Толя, папа, а що лучше, пулемет чи там? Миша, танк лучше. По пулемету раз пиздане і пиздарики. Толя, папа, я як виросту вивчусь на офіцера чи на командира. А що лучше, офіцер чи командир? Гриша, та один хуй. Попадас, вафльониш ти що на офіцера вчиться? Миша, та скажи, Толя, заїбав ти мене, папа, своїми офіцерами? Скажи, я на море їду купатися. Хочеш купатися? Толя, я стріляти хочу. Веранда з самоваром і кацапами. На морі приємно штормить. Владимир бере в руку чималу камінюку. Владимир, Надежда, посмотри, как я сейчас камень брошу. Надежда, что ты как пацан себе не уважаешь? Старый долбоёб уже. Владимир, давай поспорим ради смеха, три раза подскочим. Владимир кидает камінюку в море, я ковит разу штоны. Надежда, ну что, обосрался, пидорас, что не стыдно? Эмильян, Владимир, ну чего ты? Камень-то плоский надо брать. Посмотри, раз пять подскочит. Надежда, как пацаны, ей-богу, люди-то кругом смотрят, мудозвоны старые. Владимир, молчи, курва, а то и тебя бросим в море нахуй. Испугана Надежда, молчи. Владимир и Эмильян кидают камни. Александр, завидуя им, находит здоровенную каменюку и бежит вниз. Александр, а вот пока вы тут мудохались, а я вот чего нашел. Олександр показує Владимиру Емельяну противну каменюку і кидає її в море. Голос з моря. От я, блядь, щас якомусь підарасу кину. З моря вилазить ветеран війни. З колодками на волохатих грудях. Ветеран.
Да, Александра, я, блядь, позвяну один раз, то меня любая больница возьмет, а тебя нет. Валентин, дядя Александр, вам что, дядя яйца открутит, чтобы вы пледовали поменьше? Тревожно Бовченко, шторм сильнейший. Дня четверка. Общий вагон забацанного поезда. За столом сидят Гриша, Миша, Опанас и Толя и ведут светскую беседу. Миша до Гриши. Сижу я в баре в Прибалтике, кругом старинные стулья. Заебись сделано. Заходит мудак и каже: «Это место мое, может вы пересядете?» А я кажу: «Нихуя собі, ты что, оборзел, пацан, может ты сам пересядешь?» Я ебу такі варіанти. Гриша, я тебе за то вважаю, Миша, що ти військовий парень. Миша, у них в Прибалтике, блядь, на вулицях все не по-нашому написано. А спитай що-небудь. Він спочатку так подивиться, а потім по-своєму вже стири-пири, по-нашому ніхуя не понімав. А тілки хуйові у них. Отак показує рукою біля голови, так, нічого. Остання хуйове. Гриша, да, і що кругом не по-нашому написано? Миша, та йоб твою мать нахуя мені піздіть. Опанас на Толі, сина, оно подивись, море. Толя, без ентузіазму дивиться на море. Папа, а море, оно большое, так що другого берега не видно. Опанас, у бінокль видно. Толя, а если бінокль зламався, тоді видно? Опанас, заїбав видно, що ж тоді побачиш? Толя, папа, на том берегу наші? Опанас, зловісно, там кацапи. Поїзд зупиняється. Чути крики приїхали і погрозливий гуркіт моря. Веранда з самоваром, на морі шторм. Кацапи сидять на веранді. Александр, погодка-то. А, Надежда, хозяин собаку не выгонит. Надежда, если б знала, что ты такой долбоеб, я бы с Трофимом на Селигер поехала, чем здесь с тобой бабу за уж тащи. Александр, ты меня, Надежда, не зли. Я тебе из-за Трофима матку выверну наизнанку. Входит Опанас, Толя, Миша и Гриша. Миша, о, дивы, кацапы. Гриша с московским акцентом. Как погодка в Москве. Владимир, я ж тут юмор не понял. От у нас хуйня якась, кацапи всегда такі понятливі, а не понимаю. Знімай штани, їбать буде. Емельян, ну позвольте, ви ж не у себе дома. Миша пиздять Емельяна. Миша, Гриша, Опанас і Толя пиздять кацапи. Кацапи кричать дурними голосами. Надежда, жлаби проклятий, я вас ненавижу. Я по всіх розстріляла. Опанас пиздить Надежда. Мовчи, курва, когда мужчина розговаривает. Зойки стихають. На морі гуде шторм, кругом лежать побиті тіла кацапів. Толя, папа, кажись, пиздец. Опанас пиздить Толю. Скільки тебе учить можна, блядь, щоб ти не матюкався? Раптом пристається жахливий сичатель. Це кацапський самовар. Він закипів. Він сичить і грізно підскакує на місці. Всі з пострахом дивляться на самовар. Під звуки самовара завіса повільно закривається. В ній є певне пророцтво. Зараз заспіваю одну пісню. Мені Лесь сказав, що вона пісня махновська. І якраз вона теж поєднується тим, що колись Махно дуже класно взяв Перекоп. Перекоп — це в Криму. Лесь співає пісню зі мною. Розпрягайте хлопці долі, та лягайте в спочине. Коля мінуса всередні, сакриніше гурбоба. Коля мінуса всередні, сакриніше гурбоба. Маруся, я спрятую, я чую, я чую. Сабуя, я не чую, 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 я не ч
Ірину Шинку, будеш небогу садю. А ти прийду, ти чи морка, розогреться і поводу. А ти прийду, чи морка, розогреться і поводу. Мару ще раз закрикає, чую не паляти чима. Все твоя орина, мару ще раз закрикає, чую не паляти чима. Все твоя орина, Весна, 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 весна
вставай на ноги. Ну тут антропологічні досліди продовжуються. Давай, давай! Габлі! Це номер датського кацатинника. Дієві особи. Габлі. Датський кацат. Маргарита, мати Габліта. Привид. Страшне чудо, старанно прикрите замицьганим багнюку і сукровицю простирадлом. Клавдій, хтивий дядько принца. Зігмунд Фрейд, відомий психіатр. Дія перша. Берег моря. Чути розбещені крики морських птахів. Рвіння моржа і інші звуки, здаваємо різною морською сволотою. Входить Гамлет. Одягнутий в зручну приємну толстовку поросінові штани. Гамлет красиво підперезаним вузеньким шкіряним пояском. Він босий, бородатий, пацаватий. В руках у нього дебелий дрючок. Гамлет, як оступиздове купатися мені? Чи може іскупатися? Купатись чи не купатися? Бляцькі ці питання зайобують. То може не вагаюсь спустити враз штани та батерфляєм хуярити, аж поки забуяємо в очах не потемніє. Ну а згодом... Про наслідки можливі не подумать. Один лиш тільки раз, і вже крадеться піздець. Своєю усмішкою хижу, простуда, геморой, чиряк на сраці. Запльована підлога, лікарі від шприця, гематоми і могила. На ній брудна Офелія, вонюча та купка маргариток. А під нею лежить той фраєр, що любив купатись. Такі варіанти їбав я в рота і в носа. Гамлет харкає море і його дрючком піздячить. Входить Клавдій, хтивий дядько принца. Клавдій, грайливо. Маншер Гамлет, ходив у кабінет. Хай-хай-то дав тобі я посмоктати. Конфета дуже класна, тузик вкусний. Клавдій гідотно плямкає, зображає вкусний ніхуйовий тузик. От уже миті з моря влазить привид у брудному простирадлі. Привид. Не вір, мій сину, цьому підарасу, Канхвету ту, тобі він в жопу встромить. Клавдій, привид, ага, от бач, злякався йобаний секунд. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою він вухо спрямував брудного хуя. І скосопліздила моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу. Побачить цю падлюку на параші за грою в півника з неголеним убивцей. Або в конторі сраним інженером. Або у юрті раком на підлозі татари, щоб його їбали в сраку. Гамлет, не можна мстить. Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць. Бо кожен з них народ, всі богоносці. То може ти м'яса не їси? Ні, не їсу я м'ясо принципово. Я тільки випить іноді люблю, бо ми ж народ широкий і густинний, і випить можемо ми дохуя. Намного більше інших інородців, жидів та басурман. Хуйова мода. Пропстіло щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в жопу всіх богоносців купи з його толстих. Ну це, звісно, в смислі переносно. Бо підарасів з дєцтва, не любивши всіх, посилав на хілію їбожу, на благо батьківщини. О, часи! О, Данія нещасна! Ви, батько, там приводом вже зовсім заїбались.
Щось пиздити таке, що не можна простяти і за цілий тиждень. Я вже вам казав, що мститися не можу, бо всі люди – це браття на землі. Окрім жидів, татар, масонів, негрів, білорусів. По дорозі я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст, не те, що ви, папаша. Вам тільки би горілки засадити та мамку бідно на печі їбати. Аж дим із хати йде. А потім чаю посьобати і кидати сокиру в паралізовану бабуню. В унітазах хуярять чобітьми і так же много другої хуйні за вами замічали. Навіщо ж вам було родного брата, слабкішого за вас, здоров'ям примушувати лизати вам мініета? От він і їбанувся, бідолашник, і це не дивно. Мати моя бідна ненавидила вас, як я життя. Мене ж синка хорошого любила і часто пестила. А я із нею грався у котика та білочку. Ви, батько, пиздуйте ваше море та хочіше, бо я дрючком переїбу їбальник, ще й дядька позову. А ми з ним разом таких піздюлів вам понакладаємо, що Данія здригнеться. Сучу сину, хуйовий єдоноса. Так на батька таку хуйню казати. Чом не втопив я тебе в Балахлі, як ти родився? Чом не засунув в жопу головою і задушив? О, курвяча сімейка, завжди ж у мене привик топиться у морі. Папаша бляцький в доску заїбав. Піти би випити в барі шампаньоли, бо в сурлі, мов коти, по нас цікаво, і несвідомо хочеться лизати шершавим язиком гарячі зуби. Гамлі доходить, моржі ревуть, птахи кричать, море шумить. На сцені стоїть рояльський скенфей, на ньому лежать шпроти. Посеред сцени стоїть кацапське крісло, позбавлене художнього смаку. Над всім цим герб висить національний. На герби зображена ведмедя. В одній руці ведмедя молоток, а в другій балалайка. Це символізує працелюбність і незакомплексованість тварюки. На кріслі сидить Маргарита, мати Гамлета, і вишивака касавірець Касавороточки. Вона наспівує камаріки. Не помітно, нам м'якою ходою підараса втодить Клавдій, хтивий дядько принца. Клавдій, сьогодні я гуляв на датському зборі з твоїм синком красивим. Я конфету, хорошу, очень вкусную видавав, но он не взяв будила. Маргарита, какой чудак, їй-богу. Клавдій сам до себе, я вилипу його. До Маргарити конфета тузик очень ніхуйова. Маргарита бешкетнику. Клавдію, чим пстить у кабінеті, не наче хтось насрав нечистоплотно. Відкрити фортку хаби, щоб пробзділось. Два хама в касаворотках і чоботях відкривають хвортку. У неї в ту же мить влітає привид. Привид. Ага, падлюки. Всім скидать штани і стати раком. Щас піздець вам буде. Зливайте воду, йобані масони, чи як вас там. Клавдій, мій привиде, ніякої хуйні не робимо ми, ка всім жидомасонами спитуваємо злобу і ненависть. І кожний день національні гімни на балалайки хорами сполняємо. Бояться нас жиди та басурмани, престіж кріпчає. Можна возростає тіло та дня процент жирову маслі. Довольні хами ситівних їбала, гаразд на менше стане підарасів. Їбошать все вони, як папа Карло на хімії в Черкасах. І з білянки усі на Соловках. Ходить Гамлет, він в сраку п'яний. В одній руці у нього дручок, а в другій шампаньйола. Привид, дивись, мій сину. Це ж жидомасони. Ти запиздяш дручком, як по печінці, потім мене доложиш. Що не ясно? Папаша, все буде в лучшому віді, не хвилюйтесь. І тут починається. Гамлет пиздить усіх дрючком. Пиздять герба з ведмедем. Потім заливає шампанське в рояль і шпроти запускає туди. І по роялю пиздять дрючком. Рояль гуде. Привид, мій сину, то рояля не жити. Його не треба пиздити. За валюту його я купував. Їбав я всі в роялі і валюту, і всіх жидів. Гамлет пиздять привида дрючком. Привид падає. На полу лежать трупи попизжені Гамлетом. В роялі тихо плавають шпроти. Входить із цих мунтфрей.
його окуляри таємниче блищать в темряві. Гамлет потихенько починає тверезитись. І тоги подвітьом упистив тата. Мамку запіздячив з рідним дядьком. Попиздив мебіль цінною, герба національного хуйну. Усюди смерть, розруха. Не буду більше пити, я хоч правда, яка розумна в цьому альтернатива. Ех, блядська Таня, піздець всім сподіванням. Зараз собі толстовку. Ходить цих Монфрейд і води Гамлет в божевільню. На сцені з'являється семеро матросів в жахливих чорних бушлатах. Вони танцюють яблочко. Попадеш до Махата, не воротися. Попадеш до Махата, не воротися. За цю підтримку цієї прекрасної ініціативи. Та ні, ми більше не будемо співати. Ні, треба співати ще. Давай. І... Сина брата українцю усміхнеться доля. Звінуть наші боженьки, як роса на сонці. Запануй, рідні браття, у своїй сторонці. Наше тіло ми положимо на нашу свободу і покажемо,
що ми в лятях поза сковороду. Душу тіло ми і покажу, що ми в ратях поза сторону. Стане мрадя бітрі ваги місцяну родону, рідні краю панувати не дамо нікому. Чорне море щезне, стихнеться, тіле Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька нас відбиє. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми в ратях поза сковороду.